Попри неодноразові рекомендації правоохоронців щодо передачі грошей невідомим особам, які нібито вирішують питання в органах внутрішніх справ про непритягнення до кримінальної відповідальності родичів, деякі буковинці все ж потрапляють з негачок до шахраїв. Цього разу зловмисник настільки увійшов у довіру до мешканки селища Лужани, що бабуся, аби її онук не потрапив за грати, віддала 6 тисяч доларів США. А 59-річна мешканка села Стрілецький Кут теж повірила шахраю та віддала 6 тисяч гривень. Варто зазначити, що чоловік навіть особисто приїжджав за грошима. Коли втретє він зателефонував і потрапив до 70-річного дідуся, то цей дідусь не повірив чоловікові, одразу звернувся до правоохоронців. Чим, власне, допоміг міліціонерам у затриманні даного зловмисника? Відомо, що йому 32 роки, він сам мешканець Херсонської області, неодноразово був судимий, приїхав до Чернівців, проживав тут, знімав квартиру і таким чином заробляв собі на життя. Наразі шахрай зізнався у скоєному, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 3 років. Стосовно зловмисника обрано міру запобіжного заходу – домашній арешт. Крім цього, міліціонери перевіряють причетність чоловіка до скоєння аналогічних злочинів на території краю. Якщо вам телефонують невідомі, представляються працівниками правоохоронних органів чи Служби безпеки якогось банку і просять вас передати певні кошти за нібито непритягнення до відповідальності своїх родичів, в жодному разі цього не робіть, обов'язково спершу зателефонуйте до міліції. Запитайте, поцікавтеся, чи дійсно ваш родич потрапляв до відділку, чи дійсно йому пред'явлено якесь обвинувачення. І обов'язково, звісно, перетелефонуйте до своїх родичів, переконайтеся, що з ними все гаразд. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».